весь християнський люд дочекався найвеличнішого свята – Різдва Христового. На Західній Україні, у кожній оселі, у кожній домівці господині приступають до приготування Святої Вечері. Основною стравою Святого Вечора, Святої Вечері є на Західній Україні кутя. Тобто пшенична каша, яку вже ми бачимо приготовленою, звареною, а щоб вона була смачною, присмачною, ми додамо до неї родзинок. Насипали родзинок, а потім ще особливого смаку додадуть нашій куті горішки. Посипаємо горішками, щоб вона була ще більше смачною, ми додамо маку. До речі, на Західній Україні на святвечір не можна говорити слово «мак». Треба промовляти тільки «зернята». Ну що ж, додаємо до нашої куті зернятка. І щоб вона була пресмачною, ми тоді з великою-великою любов'ю до нашої куті, до нашої пшеничної каші, до родзинок, до горішків, до зерняток добавимо солодкого-присолодкого медочку. Якщо ж у вас пшенична каша буде особливо густою, то тоді можна додати перевареної води разом з цукром. Ось так ми гарно розмішуємо і таким чином будемо куштувати прекрасну страву, що називається кутеєм. Основною стравою Святого Вечора нашого найвеличнішого свята Різдва Христового. Стоїть церквовця межи хатами, до сходу сонця з трьома хрестами, до сходу сонця з трьома хрестами. Біля церковці стоїть хатина, святу вечерю варить газдиня. Святу вечерю варить газдиня. Ось відчинились сінешні двері, іде Божа мати до свят вечері. Іде Божа мати до свят вечері. Поки наші страви доварюються на гарячій кухні, ми приступаємо до оформлення різдвяного столу. І під стіл ми насиплемо сіна. Сіна насипаємо тому, що наш Господь Ісус Христос народився не в багатих палатах, а народився у бідній стаєнці, в яскині, на сіні. Стіл також притрусимо сіном. Притрушуємо сіном наш стіл. Намагаємося в кожен куточок його поставити. На три кути нашого різдвяного столу я поставлю часник. Він відганятиме усіх злих духів, і ми будемо чистими духовно сидіти за нашим різдвяним столом. На один із кутів ми поставимо на наш стіл такий великий-великий замок. Існує таке повір'я у нас на Прикарпатті, що треба замок на різдвяний стіл ставити для того, щоб закрити роти усім пліткарям. Тож ставимо на один із кутів замок. Ще на один куток ми поставимо гроші, монети, для того, щоб наш різдвяний стіл був багатим і для того, щоб ми всією родиною могли проживати в добрі та гаразді. І зараз накриємо наш різдвяний стіл скатеркою та обрусом. А на вільний куточок стола ми поставимо хліб, який стоятиме на нашому різдвяному столі
упродовж усіх різдвяних свят. І ось на нашому різдвяному столі уже готові чекають на всю родину 12 пісних страв. Згадаємо ще раз кутя, яку ми разом готували. Ось у нашій другій макітрі вареники, і не прості, а заговорені, про які ми вам розкажемо дещо пізніше і пригостимо. Риба, оселедець, австрійська юшка, яка готується із грибів, цибулі і муки. Звичайно, гриби, вінігрет, бурячки, їх можна тушити, їх можна варити, їх можна з грибами готувати. Обов'язково є капуста, пампушки, які ми всі дуже любимо, можуть бути з чим завгодно, і з повидлом, і з маком, ой, з зернятами забула. Ось у нас фасоля, і ось у нас голубці смачні, присмачні, обов'язково пісні, і картопля. Все до нас посміхається, все смачно-присмачно виглядає, дивиться на нас і чекає на всю родину. А ще у мене є одна ложка, бачите, вона відокремилася від інших. Справа в тому, що цю посудину з цією ложкою ми поставимо на покуті для наших особливих гостей, для тих членів родини, що відійшли у потайбіччя. Але ми обов'язково запрошуємо у цей вечір до себе на святу вечерю усю родину. Щедрий вечір! Добрий вечір! Щедрий вечір! Добрий вечір! Щедрий вечір! Добрий вечір! А тепер ми будемо нашу родину обдзвонювати косою та молотком, щоб всі злі сили відігнати від нашої родини, від нашого різдвяного столу. Починай, господарю. Так, а тепер вкуримо, так, відженемо всі злі сили. Так. А наш реманент от поставимо під наш різдвяний стіл. Зараз наш господар візьме хліб, мід і буде всю родину мирувати. Хліб макати в мід і ставити на чоло, щоб ми були солодкі-присолодкі, щоб до нас приліпали гроші, справи хороші. Прошу, господарю, починай. Мируй нашого гостя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Основною стравою, як ми вже знаємо, святої вечері у нас на Західній Україні є кутя. І господар бере ложку куті і намагається високо підкинути аж до стелі, а всі члени родини мають її спіймати. Ну, звісно, ми сьогодні кутю кидати не будемо, але зараз пшеницю ми будемо підкидувати вгору, а ви намагайтеся б її якомога більше спіймати зерен. Прошу, господарю. Ловіть, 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 ловіть! Готуючи до нашого святого вечора вареники, я їх зробила незвичайними, я їх заговорила. І зараз кожен з вас ложкою буде намагатися взяти вареник, не дивлячись на нього, скуштувати і сказати, з чим він. Отож, прошу вас пригощатися вареничком. Так, куштуйте вареник. Обережно, обережно. Скажіть, з чим відчуваєте вареник вам попався? Шкварками. Не може бути шкварками, там мало бути сиром. Щось інше. І не з сиром, або з горішком, або ще з чимось. Горішком. З горішком, отож будете міцний, як горішок. А ну, лялечко, покуштуй бабусиного пиріжка. Який же ж ти вибереш? Ой-ой-ой, так, веселіше. Так. Куштуємо пиріжок. А ти розкуси його і попробуй, що там є всередині. Не знаю. Щось солоденьке? Щось добреньке? Отож, у тебе був вареничок. З маком.
з маком. Отож, з'їж його, правда, він смачненький. Бери, бери з ложечкою і їж його. Так. Так, хто ще хоче скуштувати нашого вареничка? Я. Ти хочеш тобі цю ложечку? Давай, вибирай собі пиріжок. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тікає наш вареничок. Так. Та Коля, ти ж не дарила. Ну, з чим тебе вареничок попав? Я ще не розкусив. Ти ще не розкусив, ти довго кусаєш. Так. І? Ну? Смачний. Смачний. Зараз будете всі їсти. А у тебе не смачний. А у нього не смачний, а у нього з перцем. Зато ти весь рік будеш з перчинкою. Отож, серед наших звичайних вареників є вареники заговорені. Є з горішком, то означатиме, що будете міцні, як горішки. Є зернята з медочком, то буде означати, що ви будете солодкі, будете мати гарних багато друзів. Якщо вам попадеться з цукром, це також добре. Ну, а якщо вам попадеться з сіллю або з перцем, я вам співчуваю, доведеться з'їсти або пуд солі, або прожити рік з перчинкою. Отож, смачного вам, куштуйте варенички. Для того, щоб у нашій господі велися курчата, корови, поросята, наші малята зараз полізуть під різдвяний стіл і будуть там і квокати, і хрюкати, і мекати, і бекати. Ну що ж, малята, ниряємо під стіл. Ну, швиденько. А ну ж бо, малята, як поросята кажуть? Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. А курчата як кажуть? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. А як корівка? Так, ну молодці, вилазьте з нашого різдвяного стволу. Дом, родинний дом, це в летню ноць сквозь срібної мгли, шумом свих хліб втужи твим сном, а чішом свом кої твої лзи. Кохаш ти дом, тен старий дах, це праві бач у давних днях, омшалих врут родинний прук, це вітаться з черньових друг. Кохаш ти дом, же свянцем вонь, скошених трав і плових збуж, вільготних ольх і диких руж, ця глогом квіт вплетає в скронь. Кохаш ти дом, тен темний бур, ця шумом свих потенжний шпів, і духу в'єнк, і віхру в хур, шелева в твон кипіонцем крев. Кохаш ти дом, родинний дом, ця спочрод бурж звонтп'єння дні, ти в душі ті ударже гром, вспомненням своїм оцаля тє. О, єслі кохаш, єслі хцеш жить під тим дахем, хлеб єсть збуж, серця мої чистим прогу встреш, серця мої чистих щанах звуж. Мамо, мамо, побач, ж гвяздка єст! Вігілія – щегульний вечір в кожній польській родині. Вігілійний вечір спензаме з родиною вдому. Накладаме на стул сянко, то єст образ того, що Пан Єзус народив ще в стаєнце між сянем і бідленцем. Потім накладаме обруси, символ чистощі. Потім приходить до нас свєця, запаляме свєце. Христу сироті,
Chwalmy Jego. Nakładamy na obrus nasze talerzy dla każdego członka rodziny. Mamuś, a trzeba jeszcze coś? Trzeba, Dociu, jeszcze jeden dla podróżującego. Jakby ktoś do nas wpadł, to zawsze mamy nakryty talerzyk dla niego. Widelce, Aniu, przynieś. Sztućce z prawej strony. Umiesz? Z lewej, dobrze. A teraz przygotowaliśmy różne potrawy na ten wieczór. Miron, przynieś pierogi. Aniu, a tam jest przygotowana kucia. Mamuś, a co jest najgłówniejsze? A wiesz co, zawsze przy Wigilii siadamy i dzielimy się opłatkiem. A co to jest? Dzielenie się opłatkiem to jest dawna polska tradycja. W każdym domu przy wieczerze dzielimy się opłatkiem. Opłatek to jest chleb, którym musimy się podzielić. Przy dzieleniu się opłatkiem życzy się zdrowia, szczęścia, pomyślności każdemu z członków rodziny, czyli zjednuje to rodzinę w całości. Czyli Miron, idziemy, może się podzielimy opłatkiem. Chrystus, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Dziękuję Ci bardzo. Szczęścia, pomyślności. Też Tobie życzymy zdrowia, żebyś był w następnym roku zdrowszy niż w tym, żeby wszystko się ułożyło i było piękne. Dziękuję bardzo. Tato, ja Cię bardzo kocham. Chcę, żebyś był zdrowy i szczęśliwy w następnym roku. Dziękuję bardzo, ja Cię się kocham. Tradycyjną potrawą w Polsce jeszcze jest co, dziecko moje drogie? Rybka? Rybka, jak zawsze. Rybka się podaje w wszystkich domach Polski. Karp to jest najlepsze chyba jedzenko w ten wieczór. I wszyscy Polacy starają się kupić tego karpia do wieczora. Ale nie można go zrobić w domu? No można, ale musisz go kupić. Ktoś ci przygotuje gdzieś w jakiejś restauracji, ale my to wiesz, jesteśmy gospodyniami, sami w domu robimy. A nauczysz mnie? No jasne. Siadajcie do stołu. Ale on jest duży. Tak, dziecko. Jest jeszcze, tak się opowiada, że luska z karpia bierzesz do swojego portmone, wkładasz i wtedy będziesz cały rok miał dużo pieniędzy. A ja też tak chcę. No pewnie, podzielimy potem. I co, już możemy jeść? Zwyczajnie. Chrystus się rodzi wszystkim. Chwalmy Jego. A wczoraj z wieczora z niebieskiego dwora, przyszła nam nowina Pana.
przyszli do nas i nam zakalendowali. Życzę wam szczęścia, zdrowia, pomyślności, szczęśliwego Nowego Roku i Bożych Świąt. Тетяна, я є одна з учасниць фольклорно-вокального ансамблю «Сивуляночка». Нашим головним завданням є пізнавати надбання духовного народу, традиції, їх шанувати, зберігати їх і плекати красу, добро та правду українського нашого народу. Однією з наших спільних праць і всіх учасників ансамблю є збірник колядок, виданий керівництвом нашої школи, директором Георгієм Володимиром Івановичем. Хутівський НВК хоче подякувати всім організаторам за цей прекрасний вечір, на якому ми можемо виконати наші колядки, які зберігалися протягом не одного століття і які співаються досі. Всім привіт! Мене звати Винник Софія, мені 13 років. Різдво Христове – це дуже чудове свято, наступають хороші свята, ми святкуємо разом зі своїми сім'ями, це чудова атмосфера. Я хочу подякувати організаторам за таке чудове свято, за таку чудову атмосферу. Це було дійсно дуже круто, всім дякую і всіх вітаю. Я сам з Центром культури Польської діалогу Європейського в Івано-Франківську. Дякую організаторам за такий вспанялий фестиваль. І життя всього найкращого в прийшому року. Я є з Центру польської культури і європейського діалогу в Івано-Франківську. Дякую організаторам за такий чудовий фестиваль. Бажаю всім всього найкращого в наступному році. Елеонора Попович, презес Польського культурального світового товариства «Згода» з Борислав'я. Дорогі приятелі, єстесьмо з Борислав'я, колебки примислу нафтового в Прикарпаттю. Борислав є знаний з видобиття ропи, газу ораз воску зімнего. Зеспіл Бориславяці діяла при Польському культурально-освітовому товаристві «Згода». Єстесьме пораз щеті на фестивалю «Колєнда» в Карпатах. Дякуємо сердечні організаторам цього видаження, Польському товариству ім'єня Анджея Потоцького. В тим року, в часі пандемії, сердечно дякуємо за той весілик, який вони вложили в організування цього фестивалю. Дуже трудний час, і ми дуже цінуємо то запрошення. Зі своєї сторони, життємо ще раз всього доброго з оказії Свят Божого Народження oraz szczęśliwego Nowego Roku. Dziś odbywa się po raz trzeci Międzynarodowy Festiwal Kolęda w Karpatach. Odbywa się on dzisiaj w formie online ze względu na ograniczenia kwarantanny. Musimy przestrzegać te zasady. Bardzo by również chciałem podziękować tym osobom, które dołączyły się do wystąpienia, do pokazania tradycji. Również dziękuję wszystkim wolontariuszom naszego towarzystwa. Czekamy wszystkich w kolejnym roku. Дорогі друзі, від імені членів Польського товариства Анджея Потоцького сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам, щоб у ці святкові дні різдвяна казка принесла у ваші домівки миру та достатку, а серця сповнились добром та благодаттю. Бажаю міцного здоров'я та довгих років щасливого життя. Нехай у ваших родинах завжди панує затишок та злагода. Сердечно гратулює з оказії Божого Народження. Усков Віталій, член товариства Анджея Потоцького. Хочу привітати всіх з Різдвом Христовим. Нехай Ісусик Маленький принесе в ваші оселі здоров'я, радість. Нехай здійснюються мрії. Нехай фестиваль наповнить ваші серця теплом, щоб ми через рік зустрілися знову. Христос се рождає! Домонко Ждура Вадьок, а Мадьор Культуралішіш Октатеші Киспунт Мадьор Танера.
Szervezetünk nevében szeretnék boldog, békés, áldott, meghitt karácsonyt és a 2021-es évre szeretetet, egészséget és minden jót kívánni. Данченко Катерина, Угорський культурно-освітній центр, вітає вас з святами прийдешніми. Бажає всім здоров'я, миру, достатку, благополуччя в новому 2021 році. Вітаємо вас! Всього найкращого! Христос народився! Мене звати Оксана Шалоута. Я Прошик Тамара Петрівна. Народний аматорський колектив «Горить світ» будинку культури села Узин Івано-Франківської міської об'єднаної територіальної громади. І ми дуже вдячні всім організаторам, що нас сьогодні запросили, щоб ми взяли участь у цьому міжнародному фестивалі. З Різдвом, здається, що оновлюється земля, народжується нове життя. Щиро дякуємо всім організаторам, особливо пані Мар'яні, за те, що запросили нас сюди, за те, що ми прославили в своїх колядках, своїх віншуванням дитятко Ісуса. Вітаємо всіх Костенко. Називаємося Марія Сергійович. То є моя колежанка Ірина Костенко. Вітаю всіх. Перед всім, хотіла б подякувати організаторам та учасникам міжнародного фестивалю «Коленда в Карпатах», який став традиційним видаженням в нашому регіоні. Знайдемося в красі під святочним. І на цей час хотіла б зможити звичайні. Затем окостемо дуже надії, дуже віри, дуже милості, дуже терпливості. Якась тих день нового року п'яті сповняли милості, а розпочинеся дуже сукцесу. Зближаюче ще свято Божого Народження, спонзоне в кроні родини, приятелів, найближчих, принесом дуже щастя, милості і радості. А ще з тим бажанням новим року ще спевню. Зачемо здравих і веселих свят. Вітам всіх. Називаюся Роман Зіняк, а то моя жона Наталія. Єстем членком Товариства культури польської імені Анджея Потоцького. Юж третій рік зренду наше товариство організує міжнародний фестиваль «Коленда в Карпатах». Головним цілем фестивалю є популяризація і взаємне познання різнородних святочних традицій сусідніх народів. Будемо співати давні коленди, танчити, ораз чинствувати народовими потравами на Боже Народження. Сердечно запрошуємо всіх заінтересованих. Życzymy wszystkim wesołych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia na festiwalu. Witam wszystkich. Nazywam się Andrii Dzubatej, a to moja żona Iryna. Jesteśmy członkami Towarzystwa Kultury Polskiej imieni Andrzeja Potockiego. W tym roku nasze towarzystwo organizuje już trzeci międzynarodowy festiwal Kolenda w Karpatach, którym uczestniczą zespoły muzyczne z sąsiednich państw, a także z różnych miast Ukrainy. Głównym celem wydarzenia jest przedstawienie różnorodnych tradycji i zwyczajów związanych ze festiwalem. Świętami. Śpiewanie kolęd, tańce ludowe, degustacja potraw narodowych. То всього створює милу атмосферу, виповнює ваше серце радістю і Духом Божого Народження. Сердечно запрошуємо на спільне святкування. Час Божого Народження – то не тільки святочне прийняття і презенти. Нех ваше свято виповнювше правдивими чудами і магією. До побачення на фестивалі. Вітаю всіх учасників цьогорічного фестивалю «Коляда в Карпатах» з новорічними святами та Різдвом Христовим. Бажаю всім міцного здоров'я, а також радості від життя. Хай пандемія не вносить негативу в ваше життя. Сердечно завжди розтецю. Я з тим шкіл під постановки Буклою. В тим року бере участь у фестивалі «Коляда в Карпатах». Życzę wszystkim w następnym roku, żeby wszystkich spotkał sukces. Życzę powodzenia, żeby w domu panował spokój. Życzę choinki najpiękniejszej, gwiazdy najjaśniejszej, świetnie rozpędzonych prezentów wymarzonych i nowego roku bardzo udanego. Powodzenia. Nazywam się Jarosław Chabowski. Trzeci rok z rzędu nasza organizacja organizuje Międzynarodowy Festiwal Kolenda w Karpatach. Ten rok nie jest wyjątkiem. A ja wraz z moimi polskimi partnerami, którzy już mi są jak rodzina, życzę Wam tylko jasnych dni w Boże Narodzenie. Powodzenia w życiu. Niech 2021 rok przyniesie sukces we wszystkim.
życzę, żeby w domu panował spokój. Cieszymy się bardzo, że zostaliśmy zaproszeni na tego typu wydarzenie i przyczyniamy się do szerzenia tradycji świąt Bożego Narodzenia. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że wspólnie z Jarosławem możemy uczestniczyć w festiwalu kolędowym w Karpatach. Niezwykle ważne jest, aby pamiętać i wzmacniać tradycje naszych państw. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy Maryńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy Maryńkiego i Maryję, Matkę Jego. Magyarország ungari főkonzulátusa szívből köszönti a Kántálás a Kárpátokban című fesztivál résztvevőit és szervezőit. A különböző nyelveken elhangzott karácsonyi ünnepi dalok ékesen tanúskodnak a régió sok nemzetiségi mivoltáról, a nemzetiségek békés együttéléséről és a közös keresztény értékekről, hagyományokról. Nagyra értékeljük az Ivano-Frankivszki kulturális szervezetek sokoldalú és tartalmas tevékenységét. Nagyra becsülésünket kifejezve kívánunk jó egészséget, további sikereket, áldott békés karácsonyi és újévi ünnepeket.